Тут ми зараз молотимо пшениця. Фермер Олександр Вультерс – німець, але живе і працює в Україні. Це його господарство на Рівненщині – близько 4000 гектарів землі. Тут вирощують пшеницю, соняшник, кукурудзу. До ангарів саме завозять зібраний урожай ріпаку. Чорне золото? І цей рік він сама дуже великий. Він дуже великий круглий. І цей не є менший, як цей, він дуже малий, але є дуже великий ріпаку. І цей дають високу олійність. Так, Вультерс говорить українською. Чоловік приїхав в Україну працювати після університету. Вирішив заснувати власне господарство. Тоді ж зрозумів, що не хоче спілкуватися з людьми через перекладача. Мови навчила дружина українка. Я не вмію російську мову. Я це взагалі не вмію. Що це премія, щось таке. Я не знаю, це взагалі. Я не разу вмію це. І мені важко, якщо їдеш туди на Одесу або щось. Та взагалі не говориш цю мову. Не, я тут, ну, так як тут люди говорять, я все. Олександр Вультерс показує сучасну техніку, сушарку для кукурудзи, яку встановили торік. Німець розбудовував своє господарство 14 років, тож 24 лютого не зміг залишити своє творіння на призволяще. Чоловік вивіз родину в Німеччину, а сам повернувся. Туди я всі хлопці відправив додому. Ми закривали це фермерське господарство 2 тижні, а потім я приїхав назад. І ну, ми ферма. Доброго треба сипати хімії, ми мусимо обробляти наше поле, ми сіємо сонячний кукурудзу, це, ну, ми не можемо стояти, а просто закриваємо все і до побачення. Так не робить тут. Нині на господарстві міркують, як сіяти озимі і будують плани на майбутнє. Я думав, що він вже вийде і вже ми тут, в принципі, будемо потихеньку закруглятися, але супер, молодець, що залишився і працюємо далі. Що робити? У центрі Києва за роботу береться ще один німець – Маркус Пойзер. Він керівник школи німецької мови. На його курсах навчаються близько 400 студентів, нині здебільшого онлайн. Пойзер заснував цю школу в 2017 році, коли спонтанно вирішив з Польщі заїхати до Львова, а потім до Києва. Перше враження від українців – вони завжди вдячні та щирі. Вони більш відкриті до спілкування, ніж німці. Це мені тут і сподобалося. І саме тому я вирішив залишитися в Україні. Побувши тут тиждень, я був приємно вражений менталітетом українців. Він дуже припав мені до серця. Німець зізнається, взимку його насторожували новини про можливе вторгнення Росії, але він до кінця не вірив, що це станеться. 24 лютого чоловік зустрів у Києві разом із викладачами школи. Ми зустрілися та провели ніч з 24 на 25 лютого разом. Це була жахлива ніч, адже нам було чути вибухи, ми бачили спалахи. Тоді було дійсно страшно. Ми вирішили залишити Київ та вирушили до села під Хмельницьким, де провели 1.5-2 тижні. Потім ми все ж виїхали з України та попрямували до Польщі та Німеччини. Маркус Пойзер зі своїми викладачами організував безкоштовні онлайн-заняття з німецької для тих, хто шукав прихистку в Європі. Їх уже пройшли близько 3000 охочих. Коли в Києві стало спокійніше, німець без вагань повернувся. Це мій рідний дім. Мільйони людей виїхали з України через війну, але багато хто повернувся. Через те, що я почуваюся тут як удома, я хочу залишатися у Києві. Я вже звик, що моє життя, мої цілі в Україні. Ось чому я тут. Я вірю та сподіваюся, що ще багато українців повернуться. Пойзер мріє вивчити українську, а на запитання, хто він більше, німець чи українець, відповідає так. Я така собі суміш. Я трішки українець і трішки німець. Мені ближчий український менталітет. Я можу бути типовим німцем, але бути більш українським мені ближче до душі. Тим часом на Рівненщині зерно на господарстві Олександра Вультерса вантажать на фури, аби відправляти до Німеччини. Фермер скаржиться, що до війни продавав усю продукцію в Україні, але нині тут і так забагато зерна, яке складно вивезти. Він обурюється, що Німеччина замало допомагає українцям із експортом зерна і зі зброєю. Я, напевно, вже помаленьку більше українець, як німці. Я сам так шоці, як німці роблять. Що німці? Чого наші канцлери не дають нічого? Це мені так шкода, що ці німці нічого не вміють рішати, нічого не вміють давати нам.
Попри воєнні ризики і складнощі, Олександр Вольтерс мріє, аби його господарство було найуспішнішим у західному регіоні. А для цього, переконаний німець, він має особисто залишатися тут, в Україні.